Вони усміхнені, люблять обійми та радо вітають гостей. А ще захоплюються малюванням, граються та, як і всі діти, дивляться мультики. Усі вони – вихованці меджибіського будинку-інтернату. Більшість з них – з глибокою та важкою розумовою відсталістю. Це діти як з Хмельниччини, так і з інших областей країни. Дітки третього профіля можуть себе частково обслуговувати, їх 34, і наверху 32 діточок, які четвертого профіля, які себе майже не обслуговують. Їх обслуговує обслуговуючий персонал. Заклад забезпечений усім необхідним для його існування. Дітки забезпечені як продуктами харчування, так і медикаментами, і всім необхідним для подальшого їхнього прожиття. У закладі тепло, затишно, є ігрові та кімнати для релаксації. Словом, інтернат забезпечений усім необхідним, окрім робочих рук. До прикладу, на всіх 66 вихованців – один реабілітолог. На даний час це, напевно, що це збільшення фахівців, реабілітологів, масажистів, ну і з фізкультурним таким наклоненням, щоб було більше розвитку цих діточок. Тетяна Ковтанюк працює в інтернаті 2 роки. Зізнається, спершу було важко морально, та тепер важко фізично. Я приходжу на роботу і до 4-ї години, чесно кажучи, я одна, а дітей 60. Тобто я розробила такий графік, що по групах я беру дітей, займаюся спочатку з одною групою, потім з іншою групою, і так ми міняємось. Необхідних для інтернату спеціалістів готують в одному з вишів Хмельниччини. Щороку в університеті випускають понад 30 фахівців з фізичної реабілітації. Були піонерами на Хмельниччині з впровадженням означеної спеціальності. Це вже минуло 17 років, 18 рік, як ми готуємо фахівців, в тому числі з фізичної реабілітації. На нинішній час ця спеціальність користується попитом. Професія попитом користується, та от працювати за спеціальністю не поспішають. У вузі запевняють, проблему із кадрами можна вирішити у діалозі. Якщо там є проблема, наприклад, з реабілітологами, ну до нас не зверталися, наприклад, якби до нас звернулися, ми б порадили випускників. Можливо, хтось є з того регіону, проживає. Я думаю, що це питання можна рішити легко. І з числа колишніх випускників, і ті, що зараз на випускних курсах, наприклад, ми порекомендуємо, і це можна питання вирішити. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, Володимир Паламар для інформаційного випуску.